Всім привіт! Сьогодні у нас 10 вересня. Зараз це в мене на екрані яблунька Golden Delicious. Ще десь близько місяця будуть ці яблочка висіти. Файні яблука в цьому році получилися. Але сьогодні відео не про це. Я хотів би просто на прикладі цієї яблуні показати, яка зараз пора. Хотів би показати вам хурму, яку я намагаюсь вирощувати уже третій чи четвертий рік. Ось восени вона була пересаджена в це місце. І це одне із двох деревець. Отак воно в два стволи формується. Має висоту близько 60 сантиметрів. А зараз покажу оцю красуню. Тут просто шикарніше деревце, висотою близько метра. І хочу показати ось цей листочок, якщо мені вдасться його показати. Цей листочок. Він більший за мою долоню. Просто, ну, він зогнувся трошки. І довший, і ширший. Тобто, ось так формується ця хурма. Не знаю. На зиму, звичайно, її треба буде, мабуть, все ж таки трошечки замотати чимось. Обгородили отакими сітками, бо тут качки, вони все обгризають. Навіть ось знову ж таки на прикладі оця зараза, на прикладі оцієї яблуні, ось бачите, знизу гілка повністю пуста. І там так само рядом персик, вони все тут обгризають, бо, виходить, тут такий курятник і трави нема, то вони все, що зелене, намагаються їсти. Но я такого листя ще ні на чому не бачив. Оце пересадив їх в це місце. Тут курятник, дуже підживлена, виходить, земля. Тому вони ось так гарно розвиваються. Дуже хотілося б надіятися, що з цієї хурми щось получиться. Так що, кому було цікаво, пальчик доверху, пишіть свій коментар. Чи вирощуєте ви хурму, чи пробували. Ну, а це я ще раз нагадаю, що це хурма з кісточки. До наступної зустрічі. Пока.